На марці зображені вітрила та хвилі, вік Миколаєва та напис «Місто на хвилі». Таких марок наразі 420. Замовлення виконувала Миколаївська дирекція акціонерного товариства «Укрпошта». Друкували їх у Львові. 15 листів по 28 поштових марок на кожному. Та ці поштові марки були погашені спеціальним штемпелем, який називається «Миколаївщина вітрила України». Це штемпель наш поштовий, який ми розробили спеціально до спецпогашення. Це офіційні марки, це платіжний засіб, їх можна наклеювати на конверти, використовувати в повсякденному житті. Замовник послуг – Миколаївська міська рада. Я думаю, що будь-який логотип, візуальне зображення, яке асоційоване з містом, зможе якось закріпити на рівні наших людей, які отримують ці листи, або людей, які відправляють асоціацію, що Миколаїв – це місто на хвилі, місто вітрил і місто кораблебудівельників. Висота марки – 4 сантиметри, ширина – 3. Ідея її створення належить начальнику управління комунального майна Миколаєву Мкрчану. Про вартість виконаних робіт не говорить, лише зазначає, що вартість однієї такої марки – близько 10 гривень. Це наявні кошти. Це такий експериментальний, ми це спробували. Якщо це буде цікаво, ми будемо продовжувати в рамках нашого управління. Якщо буде це цікаво нашим колегам, вони теж зможуть замовляти, є готовий макет і усі зможуть користуватися ними. Марки призначені для ділового листування співробітників міськради, проте у майбутньому їх планують виготовити для загального користування миколаївців. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.